Про загибель мешканця Володимир-Волинської громади повідомив міський голова Ігор Пальонка. Мешканець села Новосілки Віталій Роман загинув у бою із російським окупантом. 36-річний рядовий був мобілізований до війська із першого дня війни. Служив помічником гранатометника. Чоловік іще не встиг навіть одружитися. У рідному селі у нього залишилися батьки, сестра і брат, який також нині у лавах Збройних сил України боронить нашу землю.